22 червня на проспекті Тракторобудівників сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, 34-річна жінка-водій автомобіля «Шкода» на пішохідному переході здійснила наїзд на дитину. Хлопчик їхав по пішохідному переході на біговелі у супроводженні своєї тітки, яка везла дитячий візок з малюком. Інша дитина не постраждала. З травмою голови та забоями хлопчика було госпіталізовано до Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги. Дитина знаходиться у комі. Інформація внесена до журналу єдиного обліку правопорушень. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Зараз працівники поліції встановлюють всі обставини пригоди.